Один та в Ютубі. Футбол 1, 2, 3. Якщо не підписалися ще, то неодмінно підпишіться. Ернест пробиває м'яч у воротах! Львів забиває! Арбітр не свистить. Це була боротьба в межах права. Ернест, момент іще! 1-1! І в Львів відіграється. Ернест зрівнює рахунок. Але цього разу Львів із м'ячем залишається. Євхенко, класна атака. Зараз передача у напрямку Ернеста. Ернест у штрафному майданчику. Ернест пробиває. 1-0. Львів виходить. Кап Ернеста, але передачу його не знайшов. Довгий на правий фланг віддає передачу Бузько. Прострільний пас у штрафному майданчику. Ернест замикає. 1-1. Стає рахунок. Арбітр вказує на центр поля. Ернест пробиває, не забуває. Ернест, добивання може бути удар. ЄСМ у виконанні голкіпера. Ще один шанс. Ернест забиває таке. І на центр поля вказує арбітр. Немає положення поза грою. Пограничний втратив м'яч. І контратака. Гол пропускають черкащани на 29. 0-0 і 0-0. Ну що ж, розпочався другий тайм і нашого поєдинку. Розпочався він з атаки і гола! Ось він, ось чого брали у рух.
Ой!